Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ім'я Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Щиро запрошую до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у посланні святого Павла до Ефесян, розділ 1, вірші з 3 по 7. Уважаємо. Написано, святий Павло каже: «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, так як вибрав у ньому Він нас перше закладень світу, щоб були ми перед Ним святі і непорочні у любові, призначивши наперед, щоби нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленому Сині Своєму». Це Слово Боже. Мир вам у Христі Господі нашому. Дорогі брати і сестри, Бог завжди чинить дива. Це поза будь-яким сумнівом. Щоб переконатися в цьому, уважно погляньте на своє життя. Якщо ви зробите це, то побачите, що Господь вже зробив дуже багато дивного у житті кожного із нас, що для нього немає неможливої жодної речі. Віримо Богові і покладаємося на Бога, якому під силу усе. Навіть те, що наш безсилий людський розум збагнути не може. Понад 2000 років тому сліпців, які прийшли до Ісуса, благаючи, аби Він зцілив їх, Спаситель запитав: «Чи ви віруєте, що я можу це зробити?» І вони відповіли: «Так, Господи». Святе Писання навчає, що ми повинні Богові вірити без жодного сумніву, і що догодити Богові без віри, чи молитися без віри, просити щось без віри у Бога, неможливо. І що стосується віри, то Святе Писання говорить, що кожен з нас одного дня отримає відповідно до своєї віри тут впродовж земного життя. Святе Писання каже, що ми спасенні через віру. Але як? Чи то власними зусиллями, чи іншим чином? З Божої ласки, з Божого милосердя. Так каже Боже Слово. І слушно виникає питання, як саме це відбувається? Бо чимало людей вірять, що Бог запровадив спасіння через свого однородженого сина, але водночас вони переконані, що людям самим потрібно вибирати Христа, вибирати віру у Спасителя. Ця хибна, хоч і вельми спокуслива думка, нині заполонила численні християнські деномінації і активно поширюється і пропагується. Її прихильники стверджують, що Ісус Христос справді помер за нас і за наші гріхи, але це жодним чином не стосується нас до тих пір, поки ми самі не приймемо Христа за свого Спасителя. І святий Павло спростовує подібну думку і каже, що це Бог вибрав нас від закладень світу. Не ми, а Бог. І у Євангелії від Івана Спаситель говорить: «Не ви мене вибрали, але я вибрав вас
і настановив вас, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в імення моє». Євангеліє від Івана, розділ 15. Поміркуємо про таке. Чи Адам вибрав бути створеним Богом? Чи Авраам вибрав повірити в Бога, якого він не знав? Чи Мойсей обрав вивести Божих людей із Єгипту? Це був його задум. Чи Йона сам вирішив піти до Ніневії? Чи апостоли Петро і Павло самі вибрали Ісуса? Адже Петро сказав йому: «Відійди від мене, Господи, бо я грішна людина». А Павло, засліплений Господом на певний час, промовив: «Хто ти, Господи?» Чи ви самі, дорогі у Христі, вибрали одного дня народитися? Чи ви самі вибрали повірити в Бога? Чи натомість Бог сам поблагословив ваших батьків вашим народженням? Чи Бог сам прийшов до вас і створив всередині вас спасенну віру? Саме так все це і сталося. Ми з'явилися, і в нашому серці з'явилася віра. І апостол Павло звіщає і вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, у яких ви колись проживали за звичаєм цього віку, за волею князя, що панує в повітрі, духа, який працює тепер у неслухняних. Йдеться про диявола. Бог полюбив і оживив. Послання до Ефесян, розділ 2. Як ви гадаєте, чи мертвий може сам ожити? Ні, це неможливо. Подібним чином і ті, що є мертвими через гріхи від народження, як каже Святе Писання, без допомоги Святого Духа не можуть ожити і прийти до Бога самі. Біблія чітко і ясно навчає, що не ми вибираємо віру в Бога, але Бог сам створює спасенну віру в нашому серці своїми засобами благодаті, Євангелієм у слові і в таїнстві. У своїй одвічній, незбагненній для людського розуму мудрості Бог подивився крізь століття і тисячоліття і вибрав нас. Це незбагненно. Вибрав, щоб ми повірили в нього. Це диво із диву, чудо із чудес. Отож, ми тішимося нині і радіємо, що наша віра в Спасителя не є простою випадковістю чи певним збігом обставин. Ні. Так замислив, втілив, вчинив Небесний Отець. Яка радість і втіха для нас. Ось чому святий Павло каже: не може ніхто сказати «Ісус – це Господь», як тільки Духом Святим. Перше послання до Коринтян, розділ 3. Таким чином, якщо ви вірите в Ісуса Христа як свого єдиного Господа і Спасителя, то це означає, що це є Божа воля щодо вас. І вся слава за це належить виключно Богові, а не вам. Не мені і не вам, а Богові. Яка мета Божого обрання? Чому Бог обирає нас? Апостол Павло відповідає на це питання у другому посланні до Солонян, де він каже: «Бог вибрав вас спочатку на спасіння освяченням Духа та вірою у правду, до чого покликав він вас через наше Євангеліє, щоб отримати славу Господа нашого Ісуса Христа». Перше послання до Солонян, розділ 2. Отож, Бог вибрав нас для того, щоб ми перебували в Його славі і поширювали цю славу. Ось чому під час вивчення катехізису
ми, зокрема, вивчаючи апостольський символ віри, і, зокрема, статтю про Святого Духа, кажемо і віримо. Я вірю, що не можу сам власними силами повірити в Бога чи прийти до Нього, але це Святий Дух покликав мене через Євангеліє, просвітив мене своїми дарами, освятив мене і утримує мене у правдивій вірі. Як ми бачимо зі Святого Писання, Бог сам вирішив прийти в цей грішний світ і принести нам свій мир. І не той мир, який дає світ, але мир Божий, мир правдивий, винятковий. Слово сталося тілом, як каже Євангелист Іван, і перебувало серед людей. Метою Спасителя було принести своє життя як досконалу жертву за непослух усього людства Богові. І Син Божий виконав свою працю щодо нашого викуплення досконало і повністю. І якщо ми кажемо, що повинні самі прийняти рішення щодо віри в Христа Спасителя, то це означає ні що інше, як те, що сповненого Христом, тобто того, що Він зробив, недостатньо для спасіння. А потрібно ще щось до того додати, але вже нами. І подібна думка насправді є хибною, помилковою, бо означає, що вона краде у нас наше спасіння з благодаті, про яке навчає Біблія. Ми належно шануємо Бога, коли визнаємо, якщо вибір був би за нами, то ми б завжди вибирали зле, а не добре. Це очевидний факт. Але оскільки Бог сам вибрав нас від закладень світу, як написано, увійшов в наше життя і став нашим Спасителем, то нині ми можемо розрізняти добро і зло, бачити різницю між цими речами. Ми не можемо знати, чому Бог одних вибрав, а інших ні. Але ми знаємо, що Божа любов виливається на всіх, і Бог пропонує спасіння всім людям. Святий Іван каже: так бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог вже зробив свій вибір щодо нас. Яким чином? Він вже віддав за нас свого Сина, за нас і за наші гріхи, щоб через нього, завдяки йому, ми мали прощення гріхів, життя і спасіння. І нині Святий Дух скеровує нас обирати не смерть, а життя. Бог скеровує нас обирати не смерть, а життя. Святий Дух скеровує нас до Бога, до правдивого миру, служіння Богові і ближнім. Дорогі брати і сестри, використовуйте час свого земного життя належно, бо насправді цей час дуже короткий. Використовуйте його, щоб служити Богові і людям довкола вас. Розпочніть це служіння зі своєї родини. Скеровуйте своїх рідних, друзів, приятелів, знайомих, інших людей до відданої присвяти свого життя Богові. Нагадуйте їм, що без Бога ні до порога, як каже українське прислів'я. Підтримуйте поширення Царства Божого, проповідування Христового Євангелія, щоб це царство ширилося. Зростайте у вірі через слухання і вивчення Божого Слова. Перебувайте якомога ближче до Бога, довіряйтеся Богові і покладайтеся на нього. Небесний Отець вибрав свого Сина, щоб він став вашим викупителем і спасителем, щоб він помер за ваші гріхи. Але він також захотів, щоб ви належали йому повністю, не частково, а цілковито. Це його вибір, його свята воля. І нині вам, як дітям Божим, які викуплені, обмиті від гріхів
і освячені, всиновлені Господом, належить твердо вірити в те, що Син Божий зробив для кожного із вас, і йти за ним без вагання, щоденно, до останнього подиху. Написано: у ньому, тобто в Ісусі Христі, ми стали спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї. У ньому, в Ісусі Христі, ви, як почули були Слово істини, Євангеліє спасіння свого, і увірували в нього, запечатані стали Святим Духом обітниці. Це слова святого Павла з послання до Ефесян. Ісусові Христові, Синові Божому, нашому Викупителеві і Спасителеві, разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, славу, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.